Подробности UA and Ирена Карпа представляют. Серія друга. Ватник-мутант. Ну, или лучше ватница-мутантка, бо що ж то про одних мужиків все всегда. Нас тут пока не Європа, учимся сначала не дискримінувати женщин, а вже потім і до геїв доберемся. Жила була красива женщина, по-настоящему красива, в блондинку красилась и леопард любила на всем, что в поле зрения попадало. В детстве та женщина так любила віршика про дядю Стёпу, что очень просила батьків, аби її так назвали – Стёпа. Тільки ж не дівчаче то ім'я решила судьба и назвала тетю – тетя Штепа. Маленька тетя Штепа так розсердилася, что ни стихів, ни книжок більше в жизни не читала и пішла в чиновники отомстить прогресивному человечеству. Ото служила вона мером одного восточного города. Все йшло по плану. Бюджети, откати, паради, утренники. Короче, була така ж, як всі, но тільки леопардові носки, труси, колготи не на базарі покупала, а в Мілан со спеціально обученим стилістом літала на шопінг. Но тетя Штепа була все-таки женщина сознательна. Їй економить надо. В другому городі поребриків розовий покрасить надо буде десь на Пасху, чи ще щось для красоти зробить. Тому прийшла якось у її біляву голову совершенно геніальна мисль. У всіх нужних місцях собі зробить леопардову татуїровку, а заодно і ботокс наколоть. Воно в ближньому зарубіжжі так даже царь-батюшка ділає, кожному чиновнику за положняк. Но судьба опять пошутила над тетею мером. Іголка для ботокса була нестерильна, тому що поток місцевих статусних блондинок на процедуру коктейль резко увеличился, не успевали в аптеку бегать. Ото и заразили святую, можно сказать, женщину какой-то фигней. По-научному бешенством ватки. Ото переболила тетя Штепа и стала ватницей. Ну что, жить можно? Главное, ніде нічим не зацепиться, бо поліза звідусіль, самі понімаєте, що. А тут іще щось типа війни з братнім народом почалось. Хер простиш, хто чий баба і хто кому десантник. Так що в тьоті Штепи на тому фоні осложнення пішли. Бо ж вроді обіщають освободітелі жизнь у Криму і Анапі, но деньги в бюджет досі посилає ненависна хунта з Києва. Так що хоч усрись, не може Штепа оприділитися, умна вона чи красива. В одному інтерв'ю одне говорить, в іншому по-другому писить, кому як вигодно. А всім, хто недоволен, справку пред'являє про психічну мутацію. Больше тетя Штепа не фотографировалась, як у старі времена в красивих інтер'єрах. Тепер вона возглавляла паради верхом на кобилі та ще й переодіта Мальвіною, після чого психічні проблеми починались у всього города. Ну тут уже сусідський царьок підсубив. Організував пострадавшим добротний дурдом. Так і назвали його ДНР – дурдом народ царуського, щоб красиво було і не ущемлялись нічиї права. А по сусідству в ЛНР – лічебниця народа руського – була одне время даже ватная міністр культури. Так вона ж вообще була шикарна женщина. Одні фотки на мустах у трусах із сіськами наперевес чого стоїли. Не одного гражданина окультурила, не то що ви. Правда, міністр серйозно вважала, що Горловка – це разновідність мінієта, а не город у сусідній республіці. А вообще-то ватниць у нас і на великій Україні хватає. Некоторі даже ізвісні. Хто поет, хто депутатствує при этом, а хто в Москву за золотим валенком їздить. Премія така, музикальна. Но потом така заслужена ватниця должна на всякий случай кліпчики про Небесну сотню знять, потому що кон'юнктура – тоже дочь мутації. А ще у нас був Тетітов. Он, конечно, не женщина, но не факт, що на приватних вечеринках втихаря не переодівався Штепою. Продолжение следует или to be continued.